Вітаю вас в ефірі 7-го програма «На варті». Новий спільний військово-соціальний телепроект телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИС» та 7-го телеканалу. Про головні події, що відбулися протягом тижня у Збройних силах України, зоні проведення антитерористичної операції на сході держави та флотській столиці України – Одесі – дивіться в матеріалах та коментарях наших кореспондентів. 29 січня український народ відзначив трагічну, втім героїчну дату своєї багатовікової історії – День пам'яті героїв Круту. Цей день президент України Петро Порошенко, звертаючись до співвітчизників, наголосив, що день легендарного бою під Крутами є знаменним для кожного українця-патріота, а особливо для людей, які нині захищають вітчизну від агресії і терору, що всебічно підтримуються Російською Федерацією. Подвиг героїв Крут вражає своєю відвагою, юнаки вступили у нерівний бій зі значно переважаючими і добре озброєними загонами московських большевиків, аби відстояти право українського народу жити у власній державі. Виклики, що постали перед Україною, сьогодні народжують нове покоління героїв. Сотні прикладів звитяги і жертовності наших воїнів в ім'я миру на рідній землі, спокою в домівках та достойного майбутнього дітей переконливо доводять усьому світові нашу готовність виборювати незалежність і територіальну цілісність своєї держави. Ми неодмінно переможемо. Честь і слава героям! Головною військовою подією тижня для флотської столиці України стала робоча поїздка на Одещину очільника вітчизняного оборонного відомства. Програма перебування міністра оборони України в Одеському гарнізоні видалася насиченою і всеохоплюючою. Генерал-полковник Степан Полторак відвідав командування військово-морських сил, військово-медичний центр та вивчив стан проведення мобілізації в Одеській області. Більше подробиць важливого візиту знають наші кореспонденти. Міністр оборони відвідав командування військово-морських сил Збройних сил України та оглянув фонди, на яких розміщуються командування Національного флоту і деякі структурні підрозділи Південного оперативного командування. Під час заходу за особисту мужність і героїзм, проявлені під час виконання спеціальних завдань в ході антитерористичної операції, зразкове виконання військового обов'язку, вірність військовій присязі та високий професіоналізм, очільник вітчизняного оборонного відомства нагородив відзнакою Міністерства оборони України, нагрудним знаком, знак пошани та цінним подарунком, пам'ятним знаком за військову доблесть офіцерів військово-морських сил, учасників АТО. Крім цього, міністр оборони України ознайомив присутніх з новими кадровими призначеннями. Очільник військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук доповів про стан і проблемні питання відновлення боєздатності українського військового флоту. Після відповідного розгляду керівництвом держави буде ухвалено рішення щодо подальшого розвитку військово-морських сил як невід'ємної складової вітчизняних збройних сил України. Зараз розглядалося питання, пов'язане з проблемами військово-морських сил. Я вивчив проблеми, які є, послухав доповідь командувача, його бачення розвиток військово-морських сил. По приїзду я доповім президенту, що я побачив. І я думаю, що в ближайший час президент визначить з основними пріоритетами і по розташуванню військово-морських сил, і по перспективі розвитку. Єдине, що я побачив, це те, що в очах керівників є бажання створити сучасні військово-морські сили. В особового складу є бажання проходити службу, це головне. Міністерство оборони України подало на розгляд до Кабінету міністрів проект постанови щодо заохочення особового складу Збройних сил України за активні дії у бойових умовах, який 28 січня був ухвалений на засіданні уряду. За словами очільника оборонного відомства, проектом постанови передбачається виплачувати у двократному розмірі грошове забезпечення військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь в АТО в воєнних конфліктах, у трикратному розмірі грошове забезпечення військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях з моменту оголошення воєнного часу. 1000 гривень за кожну добу безпосередньої участі військовослужбовця у бойових діях, а також додаткову винагороду за знищення військової техніки противника. Так, за знищення автомобіля винагорода становить 12 000 гривень, танка – 48 тисяч гривень. За дорученням президента України, Міністерство оборони сьогодні підготувало проєкт рішення. Воно передбачає заохочення особового складу тоді, коли ведуться активні бойові дії, тоді, коли вони чітко і своєчасно виконують завдання по захисту своєї держави. Гроші для цього є, розпорядження надійде в частини, і командири частини будуть визначатися в встановленому порядку, як буде передбачено інструкцією, яку ми приготуємо.
У військово-медичному клінічному центрі Південного регіону міністр оборони України оглянув умови лікування поранених військовослужбовців, які виконували поставлені завдання у зоні АТО. Поспілкувався з бійцями і вкотре відзначив високий бойовий дух наших воїнів. Сьогодні той ворог, який прийшов на нашу землю, він не очікував те, що в Україні живуть люди, які дуже люблять свою Україну. Знаєте, кожен із них казав про те, що він готовий стати в стрій. Кожен із них в очах я бачив впевненість в собі і переконання в тому, що він те, що він робив на фронті, він робив абсолютно вірно. І я пишаюся нашими солдатами. Щодо подальшої долі військово-медичного клінічного центру Південного регіону та створення військово-медичної кафедри на базі Одеського медичного університету, Степан Полторак повідомив, що відповідні рішення готуються. Я до того відношусь до ваших питань і до проблем з точки зору залишення і розвитку медичного центру, в якому я знаходжусь, і щодо створення медичної кафедри, військової кафедри медичного університету, абсолютно позитивно. І я думаю, що в ближайший час ми готові ці проблеми вирішити. Очільник вітчизняного оборонного відомства, згідно з указом президента України та наказом Міністерства оборони України, нагородив державними і відомчими нагородами та цінними подарунками медичних працівників лікувального закладу і тих військовослужбовців, які отримали поранення під час виконання завдань в АТО і зараз проходять курс лікування в Одеському військовому медичному центрі. 20 січня в Україні стартувала четверта хвиля часткової мобілізації. Недоліки роботи окремих військкоматів і потужна інформаційна війна Російської Федерації з метою зриву призовної кампанії в Україні здатні значно ускладнити проведення чергової мобілізації. Тому відвідування військових комісаріатів Одещини було обов'язковим під час робочого візиту міністра оборони України. За результатами перевірки діяльності посадових осіб, які відповідають за організацію та проведення мобілізації, було виявлено низку недоліків та порушень. Зокрема, міністр оборони України наказав провести службове розслідування стосовно діяльності військового комісара Суворівського району Одеси. На час проведення розслідування зазначена посадова особа усунута від виконання службових обов'язків. Отакий непростий для країни час ті, хто склав присягу на вірність народу України, не мають права на недобросовісне виконання службових обов'язків, зазначив очільник вітчизняного оборони. У ході візиту міністр оборони України поспілкувався з мобілізованими громадянами, які невдовзі поповнять лави Збройних сил. Вислухавши усі проблемні питання, Степан Полторак запевнив, що обов'язково буде вжито відповідних заходів. Мене надзвичайно радує, що всі ви добровільно та свідомо вирішили прийти на службу. У нас велике майбутнє, адже наша країна – земля відданих патріотів, зазначив міністр оборони України. Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко провів брифінг для акредитованих в Україні представників військово-дипломатичного корпусу. Він поінформував військових аташе про поточну воєнно-політичну ситуацію в Україні та навколо її кордонів і стан та перспективи реформування Збройних сил України. У ході зустрічі було наголошено на документально підтверджених фактах участі російських військовослужбовців у конфлікті на сході України. Стосовно участі російських військ, на сьогоднішній день ми маємо документальні підтвердження, жорсткі документи, участі військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації в цьому конфлікті на стороні сепаратистів. Такі факти дійсно є, і вони документально підтверджені. Тим часом українські військово-морські сили минулого тижня провели командно-штабне навчання з залученням сил до виконання практичних дій. Заходи проходили під керівництвом командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Сергія Гайдука. За діями військових моряків з борту флагмана військово-морських сил фрегату «Гетьман Сагайдачний» спостерігав наш спеціальний кореспондент Павло Парфенюк. За декілька днів навчально-бойового походу задійним екіпажем кораблів та суден вдалося відпрацювати широкий спектр завдань. Серед них – маневрування в складі з'єднання, боротьба за живучість, протидиверсійна, протиповітряна оборона. Роль порушника повітряних кордонів України виконував літак Ан-26 10-ї морської авіаційної бригади. Під час навчання органами управління відпрацьовано комплекс завдань щодо планування і управління підпорядкованими силами у ході відсічі збройної агресії з морського напрямку. Взагалі, за планом командно-штабного навчання було поставлено завдання екіпажам кораблів відпрацювати дії по мінним постановкам, по
боротьбі з раптово виявленими плаваючими мінами, а також дії проти підводно-диверсійній обороні на незахищеному рейді, також в пункті базування. З поставленими завданнями особовий склад впорався з оцінкою добре, нормативи виконані. Були деякі помилки з боку окремих розрахунків, але вони виправлені і загальна оцінка за виконання дій добре. Окрім КШН, корабельні бойові розрахунки відпрацювали управи з організації зв'язку в умовах активних і пасивних перешкод, після чого фрегат «Гетьман Сагайдачний» виконав артилерійські стрільби. Під час виходу у море я ніс вахту на візірні колонки, спостерігав за обстановкою в повітрі. Були різні навчальні тривоги, то постійно якби знаходився на своєму посту. Під час була поставлена задача вразити ціль. Це вже мої другі артилерійські стрільби. Вразив ціль. Особливу увагу приділяли відпрацюванню навчань з боротьби за живучість корабля. За легендою, на судні виникла умовна пожежа. Носова аварійна партія швидко одягає захисні костюми та розпочинає боротьбу за живучість корабля. За короткий час пожежа локалізована. Слава Богу, такого ще не було. Я дійсно в аварійному приміщенні не був. Але це складно. Дуже. В костюмі цьому майже нічого не бачиш, особливо якщо дим, темно, з ліхтариками йдеш, розгублений, мабуть. Але ми повинні знати корабель, щоб орієнтуватися в ньому. Висновки за підсумками командно-штабного навчання будуть зроблені ближчими днями. Однак вже сьогодні можна констатувати, що ці військово-морські маневри стали одним з найбільш масштабних заходів підготовки органів управління і сил військово-морських сил України після їх передислокації з анексованого Криму та Севастополя. Влітку цього року в Одесі традиційно заплановано проведення одних з найстарших міжнародних військово-морських маневрів за участю військових моряків України та США, до яких традиційно долучається низка країн-членів та партнерів Північно-Атлантичного альянсу. Готуються до Сібризу заздалегідь. Минулого тижня в Одесі пройшла початкова плануюча конференція стосовно цих навчань. Що очікує учасників масштабних військових маневрів та чим вони відрізнятимуться від минулорічних, дізнавався наш кореспондент Данило Оніпко. Протягом 3 днів учасники конференції домовлялися стосовно сценарію навчань «Сібриз-2015», які традиційно планують провести на території Одеської та Миколаївської областей, а також північної частини Чорного моря. Нове, що ми плануємо провести і організувати під час цього навчання, це залучити Центр імітаційного моделювання сухопутних військ Збройних сил України, які проведуть командну штабну фазу навчання для підготовки штабу тактичного рівня. Це нове, ми ніколи це не використовували, це потребує певної уваги і певного планування, тому що це буде проводитись в перший раз. Після багаторічної перерви у навчаннях планують брати участь представники Греції та Болгарії. Проте остаточний перелік країн-учасниць стане відомим в ході наступних конференцій. Ще однією особливістю міжнародних навчань «Сібриз-2015» стане відпрацювання взаємодії з іншими силовими структурами України. На цій конференції ми працювали з представниками Національної гвардії України, які приймуть участь у нашому навчанні. Працювали з міліцією Одеського регіону, які також мають намір прийняти участь у навчанні в деяких епізодах навчання. Крім того, не виключається залучення підрозділів сил спеціальних операцій, як військово-морських сил України, так і представників прикордонних сил України, так і сил Служби безпеки України, які планують прийняти участь у цьому навчанні на єдиному тактичному фоні. Отже, в ході конструктивного дружнього діалогу учасники плануючої конференції вирішили усі питання та отримали завдання на наступну зустріч.
Справи стосовно незаконно переданих в приватну власність земель та майна Міністерства оборони ініціює військова прокуратура Південного регіону. Матеріали одного з таких епізодів стосовно стадіону ЦСКА в центрі Одеси вже передані до Господарчого суду Одеси. Обставини шахрайської брудки вивчали і наші кореспонденти. Судові тяжби за право власності цим стадіоном тривають вже більше 7 років. У 2006 році директором одного з держпідприємств Міноборони було незаконно укладено договір щодо відчуження військового містечка номер 216 9-го спортивного клубу Міністерства оборони вартістю близько 10 мільйонів гривень на користь однієї з комерційних структур. Пізніше вину посадовця, що розбазарював військові землі, було доведено, за що йому присудили покарання у вигляді позбавлення волі строком на 8 років. Проте стадіон армії не повернувся. Його перепродали приватному підприємству «Ю-Інвест», а інвестиційна компанія, яка в цій судовій справі є відповідачем, в свою чергу відмовляється віддавати свою власність без відшкодування збитків з боку військового відомства. За інформацією начальника управління військової прокуратури Південного регіону України старшого радника юстиції Андрія Гончаренка. Наразі розглядається справа про за позовом прокурора Південного регіону України про визнання права власності держави в особі Міністерства оборони України на нерухоме майно військове містечко номер 216. Треба зазначити, що його площа складає близько 6 тисяч квадратних метрів. Справа розглядається на цей час, відкладено розгляд справи на лютий місяць. Шахраї добре навчилися використовувати на власну користь недосконалість вітчизняного законодавства, тому й остаточну крапку в цій справі ще не поставлено. В Україні триває четверта хвиля часткової мобілізації до Збройних сил. Ходу її проведення приділяє багато уваги як керівництво військового відомства та державна влада на місцях, так і преса. Відправка від мобілізованих до війська була організована урочистою, навіть з музичним супроводом струнного квартету «Флотських музик». Тож, як одесити відправляються на захист батьківщини, бачив Павло Парфенюк. Одеські призовники відправляються служити Україні. Більше сотні чоловіків з Одеси та Одеської області вирушили у військові частини різних міст України для проходження військової служби у лавах Збройних сил України. Після адаптації та відпрацювання курсу навчально-бойових вправ в рамках ротації мобілізованих можуть направити в зону АТО. Сьогодні в Одеському обласному військовому комісаріаті проходять урочисті заходи щодо відправки військовозобов'язаних до військових навчальних частин. Четверта часткова хвиля мобілізації суттєво відрізняється від попередніх, адже до війська кличуть людей з бойовим досвідом, певними військовими спеціальностями та добровольців. Вік – від 20 до 60 років. По закону виходить, що зберігання середньої місячної зарплати, воно і виходить так. Ну, тут можете даже заметить на мне, как бы, может быть, это и подарок от порта, что рабочая зимняя одежда судоремонтников. С трудом, как всегда, воспринимают. Ну, понимают, конечно, понимают. Майже 90% мобілізованих раніше проходили військову службу і є добровольцями. Анатолій Борисов строкову військову службу проходив з 1997 по 99 роки у військах стратегічного призначення. І навіть після стількох років військове ремесло не забув. Прийшла повістка, прийшов воєнкомат. Ну і, відповідно, вже далі, от уже тут, а далі вже... Дальше вроде бы на Полтаву. Ну, конечно. Конечно, медкомиссию прошел. Сначала медкомиссия, потом опять на работу, и тут сменился с работы, на следующий день сразу сюда. Доцільність мобілізації на даному етапі є очевидною. Необхідно поновити особовий склад української армії, аби захистити державу від зовнішнього агресора. Також на меті провести ротацію військ у зоні АТО, адже сили солдатів, що перебувають там декілька місяців поспіль, вже вичерпані. Ви всі зараз будете в учебне підрозділення. Где пройдете в течение от 1 до 3 месяцев обучения по своим специальностям. Затем будете распределены по подразделениям, направленным в войсках, где будете проходить в течение года воинскую службу, каждый на соответствующей должности согласно своей специальности. Закрепят за боевыми подразделениями, и они проведут замену тех ребят, которые уже больше года воюют. І їм треба передихнути. Слава Україні! Героям слава!
Мобілізація проходить в Одеській області у плановому порядку і без зривів. Зараз захисники українського народу вирушили на вокзал. Їх проводжають рідні, друзі та військовий оркестр. Віримо, що вони повернуться з перемогою додому. Подвигу екіпажа підводного човна С-13 під командуванням Героя Радянського Союзу Олександра Маринеска виповнилося 70 років. Ювілейну дату атаки «Сторіччя», як її називають, в Одесі ветерани-підводники вшанували заходами біля пам'ятника командиру героїчної субмарини. Як відзначали історичну дату, одесити та гості міста знає Ольга Магазинська. На борту німецького лайнера «Вільгельм Густлов» перебували 980 підводників Третього рейху, яких у портах Німеччини марно чекали 123 новітні підводні човни. Знищення ворожого судна і через 70 років викликає жвавий інтерес у дослідників подій Другої світової війни та слугує прикладом майстерності для сучасних захисників морських рубежів нашої країни. Віддати шану екіпажу зібралися ветерани-підводники Одещини, представники міської влади та командування військово-морських сил Збройних сил України. Леонора Марінеско – старша дочка Олександра Марінеско, курсанти морського коледжу технічного флоту Одеської національної морської академії та морхідного училища імені Марінеско, учні шкіл міста, військовослужбовці Національного військового флоту. Учасники мітингу розповіли про значення атаки віку для зупинення підводної війни. Ті послідки, які привели після гибелі того лайнера, вони привели к тому, що була окончена підводна війна на Балтиці-Атлантиці і была снята морская блокада Великобритании. А по прошествии многих-многих лет выявились еще очень много фактов, которые превознесли этот подвиг Маринеско как один из самых значимых событий морской войны. Вивчення досвіду ведення морського бою та героїзм моряків-підводників є неоціненними для військово-морських сил Збройних сил України. Такий приклад мужності, відваги і майстерності і професіоналізму виконання свого обов'язку перед батьківщиною – це саме ті приклади, на яких ми маємо виховувати наших військовослужбовців. Такий взаємозв'язок поколінь, спільне вшанування пам'яті, проведення подібних заходів, звісно, виховує у молодих воїнів і у населення повагу до подвигу, до минулого, до історії, дає надію і дає впевненість в тому, що завтра ці бойові традиції будуть збережені, примножені. Що ми сьогодні можемо спостерігати? Наші військовослужбовці, члени екіпажів, матроси, старшини, офіцери наших кораблів, в тому числі підводного човна «Запоріжжя», який, на жаль, корпус залишився в Криму, у складі підрозділів з честю виконують завдання по захисту територіальної цілісності України. Присутні на заході поклали квіти до пам'ятника Героїв війни, а ветерани-підводники розповіли учасникам мітингу подробиці атаки віку. Минулої неділі близько 200 одеситів відгукнулися на заклик журналістів 7-го телеканалу та зібралися біля Одеського аеропорту, щоб провести акцію «Як кіборг» Донецького аеропорту. Інна Оверчук бачила, як небайдужі громадяни міста підтримали героїв зони проведення антитерористичної операції. Кіборг – це істота, яка не відчуває страху, зайвих емоцій, а просто до кінця виконує те, що потрібно. Мабуть, тому так назвали наших військових, що мужньо боронили Донецьке литовище. Це наші найсміливіші хлопці. Акцію підтримки військових організували журналісти 7-го каналу, а підтримували їх зведений оркестр Центру військово-музичного мистецтва військово-морських сил та оркестр Головного управління внутрішніх справ Міністерства внутрішніх справ України в місті Одеса. Когда мы организовывали эту акцию, это была акция, посвященная нашим раненым киборгам, которые приехали в Одесский госпиталь. И нас поразила история бойца, который рассказывал о том, что в период, зачем нужно было перемирие, когда их туда отправили без тяжелого оружия. После этого произошел Донецк, после этого произошел парад военнопленных, и мы для себя уже тогда поняли, спустя несколько дней, что мы каждый из них киборг. И нас каждого провели по улицам Донецка. Вчера произошла трагедия в Мариуполе, и сегодня мы, помимо военных, мы, естественно, взяли с собой таблички, что мы с Мариуполя. Це підтримка наших військових
учасників антитерористичної операції, та також вчора обстріл в Маріуполі. Наш оркестр і Центр військово-музичного мистецтва Військово-морських сил також підтримує наших бійців, постійно приймає участь в їхніх підняття бойового духу, даємо їм нормальні творчі концерти. Тому сьогодні ми також вирішили цей захід підтримати. Громадський активіст Арсен Григорян пригадує рядки з Державного гімну України, яких йдеться «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу». І говорить, що ті хлопці, яких називають кіборгами, то наші герої, що поклали свої життя за вільне та мирне життя кожного українця. Саме тому ми повинні пам'ятати її героїчні вчинки, а також вшанувати і тих героїв, хто, дякуючи Богу, залишився у живих та продовжують захищати нашу Україну. На мой взгляд, это не может быть только делом армии или делом добровольцев. Это трагедия, которая касается всей Украины. Как бы ни называли красиво антитеррористическая операция, у нас в Украине идет война. И сейчас там, на востоке Украины, главный рубеж, который защищает нас от этой войны. Молода мама Олена, незважаючи на дощ, прийшла з 4-річним Данилом. Він ще маленький, він не розуміє це. Ну, ми прийшли підтримати, сказали, ти підеш? Він говорить, так, звісно, ми прийшли підтримати іменно цих дядь, які от зараз захищають наших дітей і нас. Небайдужі одесити прийшли із табличками «Я кіборг Донецького аеропорту» та «Руки геть від України». У цей день загальнонаціональної жалоби хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих під обстрілами у Маріуполі. Користуючись нагодою, волонтери збирали кошти на прилади нічного бачення, щоб передати їх у зону проведення АТО на сході України. А також закликали всіх небайдужих приєднатись до шляхетної справи допомоги медикаментами та іншим необхідним для поранених кіборгів, що перебувають на лікуванні у Одеському військово-медичному клінічному центрі Південного регіону. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Наступні дні принесуть нові події, які впливатимуть на життя країни та її Збройних сил і змінюватимуть і наше життя. Віримо, що на краще, адже український народ та його армія завжди на варті нашої незалежності. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Будьте мужніми!